Заберіть мене додому, просить українську владу Святослав Гарасюк, який залишився в китайському Ухані. Попри гарячу зустріч, яку влаштували евакуйованими з епіцентру вірусу, він хоче повернутися на батьківщину. Однак, коли по нього та інших українців, яких не забрали першим спецрейсом, пошлють літак, невідомо. А от українці в Італії, де від коронавірусу вже померло 12 людей, додому не просяться. Тим часом пошесть розповзається Європою. Святослава Гарасюка на літак, яким українців евакуювали з Уханя, не пустили через підвищену температуру. Коронавірусу в нього не виявили, і тепер хлопцеві дозволяють залишити Китай. Утім, коли його зможуть доправити в Україну і чи зможуть, невідомо. Крім дівчини з собачкою, тут в Ухані досі знаходиться троє українців, які не були допущені на літак. Я постійно на зв'язку з посольством України. Єдину інформацію, яку мені надали, це те, що я не зможу самостійно покинути територію Китаю тільки за допомогою посольства України. Через дефіцит захисних масок у Китаї їх уже почали підробляти. Поліція вилучила 30 мільйонів контрафактних екземплярів. Затриманим за їх підробку загрожує довічне ув'язнення. В Китаї темпи зараження надалі спадають, натомість COVID-19 швидко поширюється Європою. Першого захворілого виявили у Греції. Франція тільки-но повідомила, що позбулася напасті, аж раптом 5 нових випадків, ще й 2 смертельні. В аптеках знову ажіотажний попит на захисні маски та противірусні препарати. Учора уряд Франції замовив десятки мільйонів масок. Мені смішно, бо хто знає, коли вони надійдуть. Я ще минулого тижня замовив нову партію, і її обіцяють завести не раніше, ніж у червні. В Італії, яка зробилася зоною небезпеки номер 1 у Європі, лише за минулу добу вірус виявили ще в 100 людей. Четверо – діти від 4 до 15 років. Зі словами підтримки, до хворих звернувся Папа Римський. Хочу висловити солідарність із людьми, зараженими коронавірусом, медиками та усіма, хто допомагає пацієнтам та бореться із поширенням цієї недуги. Коронавірус виявили вже у 81 тисячі людей. 30 тисяч цілковито одужали. Смертельних випадків майже 2800. До американського Сан-Франциско інфекція ще не дісталася, проте тут вже оголосили надзвичайний стан. Легше перепильнувати, ніж недопильнувати. Якщо ми не підготуємося до найгіршого варіанту, наслідки можуть виявитися дуже тяжкими. Американські науковці заявили про рекордні темпи розробки вакцини. Випробування на мишах були успішні, тепер її тестуватимуть на 20 добровольцях. Утім, через складну процедуру узгоджень сам препарат потрапить до хворих не раніше, ніж наступного року. Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ. We'll be right back.